Доброго вечора на 12-му каналі. Традиційно у цій порі програма «Телемедицина» в ефірі наживо просто зараз із нашої студії. Ми часто зіштовхуємося із тим, що маємо якийсь біль у грудях. Часто пов'язуємо це із тим, що у нас болить серце. Починаємо шукати якісь найближчі ліки, які знаходяться під рукою, або ж йдемо до найближчої аптеки. Але чи справді так можна зробити, і чи справді ці ліки можуть допомогти, а не нашкодити нашому організму, сьогодні будемо розбиратися протягом ефіру у програмі разом із Сергієм Саламетіним. Доброго вечора вам! Доброго вечора, шановні телеглядачі. Радий вас бачити у студії. Пан Сергій є завідувачем відділення кардіології Волинської обласної клінічної лікарні, а також координатор групи експертів з кардіології Волинської області. І саме з Сергієм будемо спілкуватися про здоров'я нашого серця і серцево-судинної системи протягом ефіру. Але окрім того, до нашої з вами розмови можуть доєднатися і глядачі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. 0800 42 0012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Тож чекаємо ваші запитання протягом ефіру. А розпочну із того, що дуже часто, дійсно, у людей трапляється ситуація, коли болить у грудях, і ми кажемо, болить серце. Чи справді серце може боліти, тому що за період спілкування з різними лікарями, одні кажуть, що може, інші, що ні. Що ви скажете? Так, серце може боліти. Простий загальновідомий приклад – інфаркт міокарду. Угу. Припиняється кровопостачання певної ділянки серцевого м'яза, страждає власне серце, власне сам міокард. Організм подає сигнал болю. Це такий буквальний, напевно, приклад болить серце. Інша справа, що не завжди можна швидко розібратися, чи дійсно це болить серце, чи це біль в грудній клітці і в ділянці серця може бути пов'язаний з захворюваннями інших органів, може бути пов'язаний з захворюванням легень, захворюванням хребта тощо. І, звичайно, розібратися в причинах болю чи больового синдрому, як ми кажемо, це прерогатива лікаря. Тим більше, ви почали з лікування, на жаль, такого універсального засобу, ліки від болю в серці, на жаль, такого немає, не існує. Ми детальніше з вами поговоримо про різні препарати, які ми часто вживаємо, звичайні люди, коли відчуваємо біль у серці. Але все ж таки, як він може проявлятися? От дійсно біль у серці, якщо ми не говоримо про інфаркт, а говоримо про якийсь ось такий больовий стан протягом доби, наприклад. Мабуть, найбільш такий загрозливий, насторожуючий, прогностично неблагоприємний варіант болю – це біль, який пацієнти нерідко описують словами печія, стиснення в грудях, в грудній клітці. І дуже важливий момент, якщо цей біль пов'язаний з фізичними навантаженнями. Типовий випадок – людина починає виконувати фізичне навантаження, особливо пов'язане з якимось обтяженнями, отак як зараз погода несприятлива. Сніг, зміна погоди, особливо вітер холодний, наприклад, і людина починає виконувати навантаження, звичайне, побутове, ходьба, наприклад, пришвидшує темп, в цей час в нього починає боліти, тиснути, пекти в грудях. Це біль пов'язаний якраз з звуженням серцевих судин, це біль може бути прогностично значимий в плані виникнення інфаркту міокарду, це біль обов'язково треба звернутися до спеціаліста, якщо людина відчуває такий біль. Тому що це може свідчити про якусь серйозну загрозу здоров'ю. Бувають інші больові відчуття, біль – це ж суб'єктивна річ, суб'єктивний фактор. Різні люди мають різний поріг сприйняття болю. Також це залежить від психоемоційного стану сприйняття болю. Тому в будь-якому випадку, коли людина відчуває біль в грудній клітці, в ділянці серця особливо, і рахує, що в неї болить серце, найкращий варіант – це все-таки звернутися до лікаря, пройти певне обстеження, і тоді, яке дасть можливість чітко визначити, чи це біль серцевий, чи це біль іншого походження, чи якісь загрози здоров'ю, чи треба лікуватися, чи не потрібно цього робити на даний час. За секунду ми повернемося до болі у серці, але окрім телефонного номеру, з яким можуть до нас телефонувати глядачі, ми ще маємо і пряму трансляцію у
Фейсбуці, де ви можете писати свої коментарі. Протягом цього ефіру я стежитиму за коментарями під прямою трансляцією і обов'язково поставлю ці запитання лікарю, якщо ви їх напишете. А як все ж таки зрозуміти, який біль все ж таки нас насторожує і повинен навести на думку, що варто звернутися до лікаря? Якої тривалості він повинен бути? Наприклад? Мабуть, все-таки важливіше не тривалість, а характер болю, те, про що я вже говорив. І дуже важливо, з чим поєднаний цей біль, з чим він асоційований. Тобто, якщо біль зв'язаний з фізичними навантаженнями, взагалом більшість серйозних симптомів, які пов'язані з захворюванням серця, в тій чи іншій мірі мають зв'язок з фізичними навантаженнями. Отже, якщо біль виникає на висоті фізичного навантаження, не тільки фізичного, а психоемоційного навантаження, це якраз той біль, який може бути серйозним, загрозливим, який свідчить про якісь серйозні збої в серцево-судинній системі. Для початку, наскільки розумію, потрібно піти до сімейного лікаря, так? Звичайно, перше, що необхідно зробити, це прийти до сімейного лікаря, пройти елементарні, як ми говоримо, обстеження, пов'язані з діагностикою серцево-судинної системи. До них входить, якщо ми вже зачепили цю тему, до них входить електрокардіограма. До речі, всім чоловікам в віці після 40 років і жінкам після віці після 50 років я би рекомендував проходити таке профілактичне обстеження, яке виявляло би так звані фактори ризику серцево-судинних захворювань. Це нескладне обстеження, воно доступне сьогодні на первинному рівні. Це електрокардіограма, це декілька аналізів. Аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові, пов'язаний, де визначається рівень цукру крові, рівень холестерину крові, вимірювання артеріального тиску обов'язково. Оцінка наявності чи відсутності надмірної ваги. Оце такі прості, доступні обстеження, які дозволяють визначити фактори ризику, або як ми говоримо, провести калькуляцію, оцінку індивідуального серцево-судинного ризику. Так це сьогодні називається, це основний такий профілактичний засіб. Ви сказали, що потрібно проходити вже людям, які мають 40 років, так 50, обов'язкове таке обстеження. А як бути з молодими людьми? Адже багато хто із спеціалістів, в тому числі, стверджують, що серцево-судинні хвороби, вони, на жаль, молодшають. Ну, я казав про чоловіків в віці 40, жінок в віці від 50. Чоловіки 40 років, як на мене, це молоді люди. Якщо про вести мову про помолодшення серцево-судинних захворювань, так, вони молодшають, виявляються і хронічні, і гострі захворювання в більш ранньому віці, ніж це було, наприклад, на початку моєї кар'єри кардіолога. Але є інша сторона медалі. На сьогоднішній день в Європі особливо і останніми роками в нас збільшується середня тривалість життя населення, відбувається так зване постаріння населення, якраз з віком все ж таки більш асоційоване виникнення певних захворювань, в тому числі серцево-судинних, в тому числі цукрового діабету, інших хвороб. І таким чином суспільство стикається з такою проблемою, що накопичується в популяції кількість людей, похилого старшого віку, в них більша кількість захворювань, в першу чергу серцево-судинних, захворювань серцево-судинної системи, і це є не тільки медичною великою, але великою соціальною проблемою на сьогоднішній день. Але помолодшення серцево-судинних захворювань, так, дійсно, це є, це спостерігається в нашій практиці. Ми з вами згодом поговоримо про причини такого поширення серцево-судинних хвороб серед молоді, але ось далі тоді цікаво про продовження, все ж таки, про біль у серці. Ви сказали, що однією із причин може бути, так би мовити, перехвилювання, тобто якийсь емоційний стан, і от після цього біль у серці може з'явитися. Так само може з'явитися, наскільки мені відомо, і тахікардія, коли людина переживає і ось ритм серця трошки змінюється. Чи справді так? Якщо бути точним, тахікардія – це термін, який описує
підвищення частоти серцевих скорочень або частоти пульсу вище, ніж нормальне. Є ще термін аритмія, який описує збої в ритмі серця, неритмічність скорочень серця. Деколи ці моменти поєднуються, тахікардія і аритмія може бути одночасно. Але в більшості, якщо говорити в цьому напрямку, то в більшості все-таки люди стикаються от якраз з цією ситуацією, з тахікардією, з почащенням, збільшенням частоти серцевих скорочень. Це непостійна величина в організмі, вона піддається різним впливам, наприклад, при фізичному навантаженні. Нормальна реакція організму – підвищення частоти серцевих скорочень. Так само при якихось емоціях, при порушенні психоемоційного балансу, при позитивних і при негативних, до речі, емоціях теж збільшується частота серцевих скорочень. В нормі вона на протязі от певного часу або при ліквідації того фактора, який привів до тахікардії, ця частота серцевих скорочень приходить в норму і нічим людині не загрожує. Бувають стани, коли ця тахікардія стає не адаптаційним механізмом, як ми кажемо, тобто не пристосуванням до певної, до тої чи іншої ситуації, а патологічним станом, коли це вже означає хворобу. Крім того, є порушення ритму, які називаються пароксизмальними тахікардіями. Це вже крайній стан. Це тоді дуже висока частота серцевих скорочень розвивається, наприклад, 200 на хвилину. На фоні цього можуть відбуватися серйозні зміни в організмі, порушуватися гемодинаміка, падати артеріальний тиск, виникати задишка і так далі. Це стани, які вже відносяться до невідкладної кардіології, потребують невідкладного термінового лікування. А в більшості та тахікардія, яка виникає в побуті при звичайних таких ситуаціях, вона не є загрозливою для людини і проходить безслідно. А як бути із такими тахікардіями, які виникають раптово? Раптово, без якихось зовнішніх впливів, чи то позитивних, чи то негативних емоцій, або ж стресу чи переживань. От якраз оцей раптовий початок характерний до тих так званих пароксизмальних або приступоподібних тахікардій. В такому випадку, якщо є такі симптоми, необхідно пройти детальне обстеження, яке знову ж таки починається з візиту до сімейного лікаря, з фіксації електрокардіограми і оцінки цих симптомів. І далі при необхідності вже пацієнти направляють до кардіолога, до спеціаліста, а в нас вже є певний якби асортимент клінічних досліджень, яким ми користуємося. Зокрема, стосовно тахікардії, є такий метод добового або кількадобового моніторування серцевого ритму, коли пристрій реєструє серцеву діяльність на протязі, наприклад, доби. І коли не вдається... Тобто це своєрідний, напевно, мобільний ЕКГ? Можна так сказати, так. Це мобільний ЕКГ. Зараз цей напрям діагностики дуже швидко розвиваються і з'являються нові апарати. Є такі апарати, які імплантуються навіть в організм людини і можуть фіксувати серцеву діяльність на протязі декількох місяців. От бувають ситуації, коли оце, як ви казали, раптовий початок не можна зафіксувати і не можна зафіксувати тахікардію. А поки ми її не задокументуємо на електрокардіограмі, лікувати її практично неможливо. Потрібно розуміти, з чим маєте справу. Так. А коли є фіксація цієї електрокардіограми, це стає ясно в плані діагнозу. Зараз у багатьох людей є різноманітні мобільні пристрої, зокрема розумні годинники, які мають можливість фіксувати подібні дані. Наскільки їм можна довіряти в порівнянні із медичними пристроями, які ви надаєте на якийсь певний період? Дякую вам за запитання. Дуже важливе, особливо популярні ці речі серед молодих людей. Це зрозуміло, люди похилого віку, вони не настільки технічно підготовлені. А в молодих людей деколи є, я спостерігав таку переоцінку можливості таких пристроїв. Більшість цих пристроїв здатна чітко фіксувати, якщо в плані серцевих параметрів, чітко фіксувати частоту серцевих скорочень. Тобто якраз оцінити, є тахікардія чи немає. В конкретний момент, під час фізичного навантаження, це має велике значення в людей, які активно займаються спортом, фізкультурою, які за допомогою цих пристроїв оцінюють відповідь організму на фізичне навантаження, і це дуже правильно. Але воно ні в якій мірі не заміняє діагностики такої кардіологічної, предметної. Хоча зараз з'явилися пристрої, які фіксують серцевий ритм і дають якби
ну, скажімо, надзвичайно спрощену, дуже елементарну електрокардіограму. По ній можна орієнтуватися от відносно наявності, наприклад, аритмії, виникнення позачергових скорочень чи неритмічності роботи серця. Але, звичайно, це не є точна діагностика, яку проводить кардіолог в своїй практиці порушень ритму. Але ви сказали, що це важливо, і, напевно, до вас звертаються часто, як ви сказали, молоді люди, які помічають якісь зміни в себе там на таких побутових приладах, які вимірюють пульс, і от чи є дійсно, чи виявляють все ж таки, чи допомагають виявити якісь справжні проблеми з серцево-судинною системою? Так, пристрої, сучасні пристрої допомагають нерідко в діагностиці. В більшості випадків з практики це закінчується констатацією, що це певна адаптаційна якась реакція організму, але бувають ситуації, коли виявляється певна патологія. От, наприклад, в мене був пацієнт, мій друг, тепер ми зараз дружимо, і в нього якраз він активно займався спортом, він грав в теніс, і тоді ще не було пристроїв, до речі, але його колега, лікар, зафіксував от саме під час навантаження, що в нього там певні збої в роботі серця, в нього виникла аритмія, ми провели поглиблену діагностику, виявили в нього серйозне порушення ритму, цю пароксизмальну тахікардію, це дало можливість компенсувати йому деякі от моменти в своєму житті і позбутися тої проблеми. Дуже хороший пристрій на сьогоднішній день, я рахую, так званий автоматичний тонометр, пристрій, який міряє артеріальний тиск. Доступна абсолютно річ, будь-яка людина, нескладно ним користуватися, будь-яка людина може поміряти артеріальний тиск і провести такий елемент профілактичного огляду таким чином своєчасно деколи звернутися до лікаря. Але все ж, от завершуючи тему болю у серці, як діяти, якщо ми от впевнені, що в нас болить в певний момент серце, це триває там декілька хвилин, і ми хочемо це припинити. Чи маємо ми можливість скористатися якимись ліками, чи, можливо, якісь поради дасте, як от швидко здолати цю біль? На жаль, ще раз кажу, якогось універсального засобу, який би, дію якого можна було б трактувати оце ліки від болю в серці, немає. Є ліки, які знімають біль того чи іншого походження. Це ліки абсолютно різнопланові. Вони відносяться до так званих серцевих, наприклад, нітрогліцерин. Так, це ліки, які знімають напад стенокардії, тобто типовий біль в серці. Але нітрогліцерин однозначно не можна використовувати самостійно, тому що ліки мають побічні дії, можуть бути наслідки, наприклад, вигляді різкого зниження артеріального тиску при необґрунтованому використанні цього нітрогліцеріну або при передозуванні. Тому єдина аргументована і правильна з моєї точки зору порада – це якщо людина відчуває біль в серці, вона трактує його як біль в серці, це звернутися до лікаря, почати обстеження для того, щоб вияснити все-таки, чи це біль серцевий, чи він серцевого походження, яким чином поступати, тоді буде дана чітка порада лікаря, як людині поступати в випадку виникнення цього болю. Можливо, маєте якісь підтверджені практичні поради? Не знаю, випити склянку води, там зажати якийсь палець, знаєте, десь там щось є з такого, чи щось подібне зробити, от в конкретний момент, коли ми там сидимо в офісі, працюємо за комп'ютером, відчуваємо біль у серці якихось там 2-3 хвилини, і в принципі вона потім минає, і це не трапляється часто, і немає сенсу йти до лікаря із подібним. Чітку і кваліфіковану пораду може дати лікар у випадку обстеження серця, не тільки серця, загалом проведення обстеження людини і виявлення причини цього болю. Тоді можна дати аргументовану, кваліфіковану пораду, що робити, яким чином позбуватися цього болю. Універсальної якоїсь рекомендації, на жаль, не існує, я принаймні такої не знаю. Тобто, навіть
навіть якась там зарядка, пройтися чи ще щось таке теж не рекомендую. Ще раз, якщо ви розумієте, про що ми говоримо, якщо біль в серці пов'язаний якраз з якимись серйозними проблемами, звуженням серцевих судин, з перединфарктним станом, візьмемо крайню таку ситуацію, і додаткове фізичне навантаження може навпаки погіршити стан людини і спровокувати його. Коли ми ведемо мову про молоду людину, вашого, наприклад, віку, яка працює, скажімо, в офісі і сидить довго за комп'ютером, і в неї виникає біль в ділянці серця, ну, швидше всього, що біль цей все-таки не серцевий, що він пов'язаний з іншими причинами, в більшості з опорно-руховим апаратом. Але дати якусь універсальну рекомендацію в цьому плані неможливо. Дякую вам тоді за відповідь про біль у серці. Перед тим, як ми продовжимо, нагадаю нашим глядачам, що можна телефонувати до студії за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. 0800 42 012. Усі дзвінки абсолютно безкоштовні на території України. Далі ви вже і говорили мені перед ефіром, що одна із найпоширеніших проблем із серцево-судинною системою, і яка теж молодшає, це проблеми із тиском. Так як по-народному, а це вже гіпертонія, тобто з підвищеним артеріальним тиском в серцево-судинній системі. Розкажіть про це явище, з чим воно пов'язано і чому виникає і в молодих людей теж. Артеріальна гіпертензія, як ми зараз її називаємо, або більш такий давній термін гіпертонічна хвороба, тобто власне хвороба підвищеного артеріального тиску, відноситься до найпоширеніших, власне і є найбільш поширеним хронічним захворюванням. Загалом, за статистикою, на сьогодні підвищений артеріальний тиск в дорослій популяції, тобто 18 років і старше, спостерігається приблизно в 40% населення. Тобто це майже в половини дорослого населення України. Абсолютно вірно, це майже в половини. З віком частота артеріальної гіпертензії значно зростає, тобто має прямий зв'язок, прямий кореляційний зв'язок. І в старших людей це надзвичайно поширене явище, підвищений артеріальний тиск. Причому ця хвороба дуже проста для діагностики. Ми вже трошки сьогодні говорили про це. Є на сьогодні автоматичні, напівавтоматичні тонометри. Можна виміряти артеріальний тиск, доступне вимірювання артеріального тиску. Можна це зробити сьогодні в аптеках, в деяких громадських місцях. Якраз це заходи направлені на те, щоб виявити своєчасно артеріальну гіпертензію, щоб людина могла звернутися до лікаря, пройти обстеження, деколи виявити причини цієї артеріальної гіпертензії і провести своєчасну корекцію. Тому що, чому це так важливо? Тому що артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба – це фактор ризику номер один сьогодні в плані виникнення серцево-судинних захворювань. Ми говоримо про гіпертонію як хворобу в певному ракурсі, а в певному ракурсі ми говоримо про так званий фактор ризику виникнення інших серцево-судинних захворювань. Маємо телефонний дзвінок, після чого продовжимо говорити про гіпертонію. Доброго вечора, представтесь, будь ласка, і скажіть, із чим телефонуєте до нас сьогодні. Маємо трошки шуму. На жаль, маємо лише шум у студії і дуже погано чути. Ну, зараз ми ще налаштуємо сам дзвінок. Продовжуючи все ж таки тему про гіпертонію. Якщо говорити про молодих людей, це здебільшого спадковість, чи це теж набута якась проблема? Гіпертонія – це, як ми говоримо, багатофакторне захворювання. От нерідко пацієнти звертаються, особливо люди молодого віку, вони знають, що в них підвищений тиск. От треба знайти причину того, що в мене підвищений тиск. Так, є так звані вторинні гіпертонії, коли ми діагностуємо чітко певне захворювання, з яким пов'язаний підвищений артеріальний тиск, можемо це захворювання вилікувати, провести таким чином корекцію артеріального
артеріального тиску і позбутися цієї проблеми. Але в абсолютній більшості випадків ми маємо справу з гіпертонією як з багатофакторним захворюванням. Тобто є ряд факторів, які приводять часом організм людини до такого стану, що він постійно підтримує підвищений рівень артеріального тиску. Тобто вже він ніби звикає до того, що він має бути високий? Певною мірою так, можна це сказати, що організм звикає до того, що артеріальний тиск високий. І спадковість тут має дуже велике значення на сьогоднішній день. Проводяться наукові дослідження в цьому плані. І так, спадковістю великою мірою пов'язаний підвищений артеріальний тиск, але так само великою мірою він пов'язаний способом життя. Це і харчування. Велике значення має вживання солі надмірне в плані харчування. Це малорухомий спосіб життя, гіподинамія так звана. Ми детальніше ще поговоримо, знову маємо дзвінок. Я сподіваюся, що цього разу зможемо поспілкуватися із додзвонювачем. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, як ми можемо до вас звертатися? На жаль, дуже маємо шум у студії. Дуже геть незрозуміло. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, що делать діти, мені 85 років, я чорнотилець. І серце буває так течет, що аж під лопатку, і десь така, знаєте, натурщая боль, як вроді хтось в кулаке зажав його. А бувають такі кольки, що аж подкативаєш. От. Тепер міряєш, от я міряю вдома давлення, і серце тренує, буває 31 удар. А буває 89-90. Якісь додаткові запитання? Ні, немає. Дякуємо вам за дзвінок. Дякуємо. Ми все почули. Чоловіку 85 років. В нього є біль в серці, як він трактує, якраз такого характеру загрозливого. Є випадки фіксації низької частоти серцевих скорочень і підвищеного артеріального тиску. Ну, це якраз така ситуація. Знаєте, нерідко пацієнти по телефону звертаються. Я коли працюю з пацієнтами, з якими я вже маю справу тривалий час, от деякі моменти ми можемо з пацієнтом обговорити по телефону, провести корекцію того чи іншого призначення і так далі. А є такі речі, які неможливо вияснити по телефону. Наприклад, коли в людини пульс 30, це може свідчити про дуже серйозні загрозливі стани, і обов'язково треба зареєструвати в такому випадку електрокардіограму, тому що по-інакшому це діагностувати неможливо. Якраз пристрої для вимірювання артеріального тиску не завжди точно оцінюють частоту серцевих скорочень. Вони ж створені для того, щоб міряти тиск. Хоча є пристрої, які на сьогодні навіть наявність аритмії можуть діагностувати. Але в більшості випадків на це не варто орієнтуватися. Судячи по тому, що я почув в цьому запитанні, напевно, швидше всього в людини є ішемічна хвороба серця, є стенокардія, яка проявляється цим болем. Можуть бути певні ускладнення при цьому захворюванні, в тому числі порушення ритму, в тому числі серцева недостатність. Це ситуація, яка потребує огляду лікаря, реєстрації електрокардіограми, проведення додаткових обстежень серця, в тому числі моніторування, можливо, добового, те, про що ми говорили, ультразвукового обстеження серця. Сьогодні кардіологія технічно удосконалюється практично щорічно, можна сказати, з'являються нові методи діагностики, які дозволяють уточнити ті чи інші стани. Цей випадок, ця ситуація, про яку ми чули по телефону, це однозначно привід звернутися до лікаря. Гаразд. І продовжуючи вже безпосередньо про підвищений артеріальний тиск, ми зупинилися на тому, що хвороба справді молодшає і виникає, зокрема, не лише через спадковість, а і через неправильний спосіб життя. Ми детальніше далі поговоримо, в принципі, про вплив нашого сучасного життя на здоров'я серцево-судинної системи. А ось в контексті підвищеного тиску мене цікавить те, як правильно реагувати на нього, якщо, знову ж таки, він проявляється не геть от регулярно, ми не маємо це щодня. Коли от потрібно все ж таки зрозуміти, що варто сходити до лікаря?
Варто сходити до лікаря. Факт фіксації артеріального тиску – це привід для консультації сімейного лікаря. Але тут які моменти треба зауважувати? Знову ж таки, артеріальний тиск – це не є стала величина в організмі. Вона піддається впливу різних факторів, зовнішніх факторів, внутрішніх психоемоційного стану, навантаження різного роду, навіть метеофакторів і так далі. Тому деколи ми говоримо про так звану ситуаційну гіпертонію, коли от в людини підвищується тиск як реакція на ту чи іншу ситуацію. Тобто, якщо це 1-2 рази, це нічого страшного. Якщо це не має такого стабільного, сталого характеру, це підвищення тиску, а чітко пов'язано з тою чи іншою ситуацією, швидше всього, що це якраз випадок тої ситуаційної гіпертензії, вона може не потребувати взагалі ніякого лікування, якщо проходить, стабілізується рівень артеріального тиску при ліквідації, усуненню фактора, який до цього приводить. Якщо рівень артеріального тиску, підвищення рівня артеріального тиску має стабільний, сталий характер, це обов'язковий привід звернутися до лікаря. Що ви маєте на увазі під сталим? Коли на протязі доби, вранці, в обід, ввечері, наприклад, людина вимірює артеріальний тиск і фіксує, що він має цифри вищі, ніж норма. Угу. Тобто це може бути вранці одні цифри, в обід інші, ввечері інші, але, як правило, більшість вимірювань. Тобто якщо артеріальний тиск норми підвищений не минає протягом доби, це вже привід звернутися до лікаря. Так, так. Продовжимо. Згодом мали телефонний дзвінок, але обов'язково відповімо згодом. Тоді інше питання, далі вже про те, як все ж таки діяти, якщо маємо ось підвищений тиск в певний момент. Чи варто приймати якісь ліки, чи не потрібно цього робити? Ну, знову ж таки, рекомендації по зниженню артеріального тиску надходять від лікаря після обстеження, після огляду, після констатації якраз форми цієї гіпертонії. Тому якоїсь такої рекомендації тримати обов'язково в аптечці ліки для зниження артеріального тиску загалом будь-якій пересічній людині, я би такого не радив. Тому що ці ліки, знаєте, ми так звикли, на жаль, в Україні це так звані рецептурні ліки, тобто препарати, які впливають, мають якийсь більш-менш серйозний вплив на серцево-судинну систему, відносяться до рецептурних ліків, які в цивілізованому світі купити просто так в аптеці неможливо. Можна лише за рецептом, тобто за призначенням лікаря. Є ряд нерецептурних препаратів, кількість їх, перелік їх обмежений, їх можна купити якби в вільному доступі. А абсолютно більшість ліків, які більш-менш суттєво впливають на серцево-судинну систему, це рецептурні ліки. Це такі прерогатива лікаря призначати той чи інший препарат. Зараз повернемося ще до ліків, тому що тут багато питань, я впевнений, може виникнути, але маємо телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка. Так. Добрий вечір. Доброго вечора. Як вас звати? Алло, добрий вечір. Так, доброго вечора. Я із Луцька. У мене таке запитання. Я вакцинувала. Мені 79 років. Я вакцинувалася Pfizer-ом. І мені кажеться, може то совпадіння, а може це просто від прививки. Я ніколи не жалілась на голову, що в мене головний болі, 79 років. Я не знала, що таке болить голова. А шум в голові вже 3 місяці. Я вже полікувалася 3 місяці, по 10 таблеток п'ю кожен день і нічого не дає. А тепер ще повеличився тиск. Ось сьогодні вечором і кожен день я збити тиск не можу. Я випила сьогодні вечором 4 таблетки від тиску. От. І зараз от буду робити сама собі укол, бо тиск не можу збити. Що мені робити? Чи я вас додаткове запитання? Що мені робити? Не знаю. Тиском не можна збити і шум не пропадає. Там в мене зниження кровообігу. Я забила термоку. У нас є деякі уточнюючі запитання до вас. Пан лікар зараз поставить. Скажіть, будь ласка, чи виникнення головного болю пов'язаний вас з підвищенням тиску? Чи біль збільшується тоді, коли збільшується тиск? Ні. Так, незалежно від тиску, у мене шум йде весь час в голові.
не перестає. От 3 місяці він не перестає тиміти в голові. І день, і ніч. Чи є ще у вас питання? Ні, немає. Дякуємо вам за дзвінок. Ми будемо далі. Дякуємо вам за дзвінок. Дякуємо, що зателефонували. Гарного вам вечора. Дякуємо за дзвінок. Що ви можете сказати в даній ситуації, біль в голові, який супроводжується ще й підвищеним артеріальним тиском? Ну, я так розумію, що, якщо я правильно зрозумів слова пацієнтки, людина мала підвищений артеріальний тиск, потім зробила, провела щеплення, вакцинацію, погіршився її стан, і вона пов'язує це з вакцинацією. Наскільки я розумію, що міняла таблетки і збільшилася кількість ліків, мабуть, артеріальний тиск вийшов з-під контролю, як ми кажемо. Тобто мова йде про яку ситуацію? Пацієнти, які мають гіпертонію, гіпертонічну хворобу, однією з обов'язкових умов лікування є постійний прийом антигіпертензивних засобів, тобто ліків, які знижують артеріальний тиск. Постійність і систематичність цього є одною з головних умов лікування. Можна знизити артеріальний тиск не медикаментозними засобами, але, як правило, це на початку хвороби. Більше це стосується молодих людей. Коли стаж гіпертонії давній, то людина без ліків для зниження тиску практично не може обійтися. Бувають ситуації, коли артеріальний тиск стабільний до певного часу, виходить якби з-під контролю. Причиною можуть бути зовнішні фактори. Я не готовий відповісти, чи це пов'язано з вакцинацією, можуть бути інші фактори. Тому таке захворювання, такий стан може вимагати корекції лікування, зміни ліків, зміни препаратів, які людина має приймати. Чи може бути пов'язаний біль в голові із якимись питаннями і проблемами в серцево-судинній системі? Швидше всього, що біль голови і те запаморочення голови, про яке казала пацієнтка, зв'язано якраз з наслідками, з ускладненнями, які виникають виникає власне підвищений тиск, власне викликає гіпертонічна хвороба. Є так зване ураження органів мішеней, до них відносяться судини головного мозку, які страждають внаслідок підвищеного тиску, перепаду артеріального тиску. Тому, знову ж таки, вихід звернутися до сімейного лікаря, провести консультації, можливо, треба консультація невролога, можливо, треба консультація кардіолога у випадку, коли складно виникають проблеми з підбором доз препаратів і, власне, препаратів. Якщо консультація кардіолога потрібна, як можна до вас потрапити на прийом, аби от проконсультуватися і тій пані, яка до нас телефонувала? На прийом взагалом в обласну лікарню, в обласну консультативну поліклініку, там приводиться амбулаторний прийом. Попасти не складно, для цього достатньо взяти в сімейного лікаря електронне направлення на консультацію. Якщо проконсультуватися в мене, я веду консультативний прийом по середах, маю практично кожної середи, це мій прийомний день в обласній консультативній поліклініці, так само взяти електронне направлення, звернутися в реєстратуру і немає проблем в цьому ніяких. Зрозуміло. І ми зупинилися на гіпертонії і на її лікування. Українці дуже часто різноманітні ліки починають на собі випробовувати для того, щоб знизити тиск. Що ви категорично можете заборонити вживати для подібних станів? Ми говоримо про ліки, про медикаментозні засоби чи про немедикаментозні якісь засоби? Про медикаментозні, коли людина самостійно собі щось призначає і що може зашкоджувати її здоров'ю. Ну, знову ж таки, постараюсь максимально свою позицію прояснити і обґрунтувати. Будь-які ліки, які впливають на серцево-судинну систему, не варто вживати самостійно, призначати собі самому, на прикладі сусіда, знайомого, колеги по роботі і так далі. Навіть ліки, які ніби для зниження артеріального тиску широко вживані і популярні, які вживають дуже багато людей, саме для певної особи, для даної особи можуть бути не показані, а деколи навіть протипоказані. Практично всі ліки мають, крім дії, мають побічні дії, побічні явища. Лікар, коли призначає ліки, він враховує цілий ряд факторів. Не лише один симптом, в нашому випадку підвищений артеріальний тиск, а він ще враховує стан гемодинаміки, тобто частоту серцевих скорочень, інші параметри, наявність чи відсутність ускладнень, супутні захворювання і так далі. Для того люди, власне, вчаться в університетах по 6 років. Ще є один дуже народний і, кажуть, дієвий метод – це трішки кон'ячку.
Чи може це бути дієвим для розширення судин і для того, щоб знизити артеріальний тиск? Кон'ячок – прекрасний засіб, жарт, звичайно. Але ліки від, по-перше, ліки від яду відрізняються дозою. Так? Є крилатий такий вислів, якщо ми вже стосовно теми серцево-судинних захворювань і вживання алкоголю, надмірне вживання алкоголю – однозначно негативний фактор на виникнення серцево-судинних захворювань і на перебіг серцево-судинних захворювань. Але якраз оця от проблема провести чітку правильну межу в надмірності для пересічного громадянина стає нерідко складною задачею. Ми поговоримо про це, але буквально після дзвінка маємо телефонний дзвінок до студії. Нагадаю, що усі дзвінки до нас абсолютно безкоштовні на території України на номер 0800-42012. Доброго вечора вам. Добрий вечір. І з чим телефонуєте сьогодні до нас? Хочу спитати, яка причина в мене? Високий тиск цього 70-200, а високий час місяць. Яка це причина? Чи можете ще раз повторити, бо, на жаль, ми не розчули? Хочу спитати, у мене низький тиск нижній, нижній частина тиску. Місяць місяць, а верхній 80-200. Чи можете... Ви зрозуміли? Як ніби я зрозумів, про що йдеться, в пацієнтки низький нижній так званий тиск діастолічний, а високий підвищений оцей систолічний тиск. Правильно ми зрозуміли? Правильно. 50-80. Я зрозумів вас. Постараюсь відповісти на вашу. Дякуємо вам за дзвінок. Проблема в тому, що існують стани, які, особливо в літніх людей, які називаються так званою ізольованою систолічною артеріальною гіпертензією, коли підвищується оцей так званий верхній тиск, систолічний, правильно ми його називаємо. В той же час існують стани, існують хвороби, наприклад, захворювання клапанів серця, при яких нижній цей діастолічний тиск понижається нижче норми. Тому ця ситуація є досить складною і для діагностики, і досить складною для лікування, тому що при призначенні ліків треба знайти певну, як то кажуть, золоту середину для того, щоб в достатній мірі знизити цей верхній систолічний тиск і в той же час не занадто знизити діастолічний тиск. Це є досить серйозна проблема в лікуванні таких пацієнтів. Знову ж таки, треба звернутися до кардіолога швидше всього. Як це можна відкоригувати все ж таки? Ну, от у вас на практиці. По-перше, треба вияснити причину низького оцього діастолічного тиску. В даному випадку треба зробити УЗІ серця і оцінити функцію клапанів серця. Ну, здебільшого, не в конкретної людини, а от з вашої практики. Здебільшого, це так звана підвищена жорсткість судин, коли ми зараз... Немало еластичні, ми почнемо зараз в деякі тонкощі вдаватися, ну, але я спробую все-таки це пояснити. Вони, вірно, ви помітили, вони мало еластичні, вони не так... порушена їх регуляція, вони не так чітко відповідають на ті чи інші подразники і адаптивні механізми, які є в серці. І з-за цього от, власне, відбувається такий дисбаланс в систолічному і діастолічному тиску. Треба дуже предметно вивчати цю ситуацію. Зрозумів. Ну і зупинилися ми з вами на тому, що є дуже багато різноманітних впливів зовнішніх на наш організм. Зокрема, ми зупинилися на алкоголі, який в невеличких якихось буквально грамах може допомогти, там, наприклад, розширити судинки і допомогти знизити артеріальний тиск. Але водночас ви кажете, що якщо це у великій кількості, то на серцево-судинну систему впливає погано. Скільки це багато? Делікатна тема, знову ж таки, скільки і кому, і офіційні рекомендації говорять про те, що надмірне вживання алкоголю негативно впливає, не будемо забувати, не тільки на серцево-судинну систему, а і на інші органи, на шлунково-кишковий тракт, на печінку.
Це дуже важливо. Але з другої сторони існує офіційно прийнята мається на увазі рекомендація від світових таких товариств, дуже авторитетних в галузі кардіології. Наприклад, Європейське товариство кардіологів таке є. І от якраз в рекомендаціях по профілактиці, по попередженню серцево-судинних захворювань існує така теза, що для осіб, які... які здатні усвідомити цей момент і всі ризики, пов'язані от з цією рекомендацією, для них існує все-таки порада приймати регулярно алкоголь в невеликих дозах з метою профілактики серцево-судинних захворювань. Скільки це невелика доза? Так от, коли я вам скажу, скільки... Вже й не захочеться, звичайно. Мова йде про 10 грам чистого алкоголю, етилового спирту. Це в перерахунку на міцні традиційні напої алкогольні, це 30 мілілітрів міцного алкоголю. Така доза, можна назвати її лікувально-профілактичною. Тобто, якщо говорити про цю рекомендацію, то, наприклад, 100 мілілітрів вина червоного сухого, яке там кажуть, може зміцнити навіть серцево-судинну систему, це не є шкідливо. Це не є шкідливо, і це навіть присутнє в рекомендаціях, ще раз кажу, як дієвий профілактичний фактор, але, знову ж таки, для багатьох складно цю межу провести, і саме головне, що немає ефекту кумуляції, як ми кажемо. Тобто не можна оцю дозу щоденно набрати, скажімо, за тиждень, вжити її і таким чином здійснити серцево-судинну профілактику. Але тема непогана для профілактики. Цікава тема. Маємо дзвінок ще один до студії. Доброго вечора. Раді вас чути. З чим телефонуєте сьогодні до нас? Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я телефоную. В мене після прививки почалися болі в серці. Після першої. Лікар порекомендувала сімейний попити валер'янки. Так, так, ми слухаємо вас. Я пила 2 неділі після першої прививки. Так, ми вас слухаємо, говоріть. Піднявся тиск. Зв'язок перервався, але суть запитання я напевно зрозумів. Бачите, ми зараз знаходимося, суспільство, маю на увазі, в такій ситуації. Спочатку була ковідофобія, да, а зараз вакцинофобія якась. Об'єктивно кажучи, це вже, до речі, сьогодні другий дзвінок, да, де люди пов'язують виникнення тих чи інших симптомів з вакцинацією. Вичерпних відповідей, на жаль, я сьогодні не можу дати по цій темі, тому що багато речей знаходяться в стані вивчення, і взагалом багато всього, що пов'язано з коронавірусною інфекцією, на сьогоднішній день не є достатньо вивчено, доведено на такому науковому рівні і обґрунтуванні, як ми це звикли загалом в кардіології. Що стосується даного випадку вакцинації, так, є дані про те, що деякі вакцини, не хочу зараз називати торгових марок, мають побічні дії в вигляді впливів на серце, зокрема виникнення міокардиту, але це дуже рідкісне явище, більше характерно для молодих чоловіків, а не для жінок більш поважного віку. Навряд чи в даному випадку ми маємо справу з такою ситуацією, можливо, це більше пов'язано якраз з психоемоційним фактором, психоемоційним станом, тобто людина переживає і певною мірою боїться наслідків вакцинації. Можливо, так. Одразу навздогін ще одне запитання, яке вже з Фейсбуку. Олена Приходько написала, чи можна відвідувати тренажерний зал молодій людині, у якої гіпертонія? Людина систематично приймає таблетки для тримання тиску у нормі. Можна і треба, але за виконання певних умов. Загалом фізичне навантаження, якщо говорити про в плані серцево-судинних захворювань, то дуже ефективний і дієвий профілактичний засіб. В принципі, рекомендується підвищувати фізичну активність при широкому спектрі серцево-судинних захворювань, зокрема при гіпертонії. Це якраз дієвий спосіб в молодих людей позбутися проблеми артеріального підвищеного артеріального
артеріального тиску без медикаментів. У мене є такі приклади, вони не поодинокі, коли молоді люди суттєво міняли свій погляд на той так званий здоровий спосіб життя, позбувалися шкідливих звичок, займалися активно фізичною активністю, обмежували себе в певних моментах в харчуванні, і артеріальний тиск приходив до норми без вживання медикаментозних засобів, або з часом вони відмовлялися від ліків, не було в них необхідності. В даному випадку треба це робити, але обов'язково під контролем, в ідеалі це під контролем тренера, коли це відбувається в спортзалі, в спортивному центрі в якомусь, під контролем тренера, мається на увазі який контроль? Щоб людина могла оцінити ті чи інші скарги, симптоми, оцінити рівень артеріального тиску, частоти серцевих скорочень і рівень адаптації людини до фізичного навантаження. Ну і взагалі, якщо про фізичні навантаження, це ж не лише спортзал, що ви рекомендуєте робити для того, щоб підтримувати серцево-судинну систему здоровою? Загалом фізичне навантаження, ще раз, дієвий засіб профілактики, рекомендується будь-яка фізична активність. Чому спорт і фізкультура краще? Тому що ми можемо дозувати там фізичні навантаження, чітко зрозуміти, скільки часу ми займаємося підвищенням якраз цієї фізичної активності і в якій мірі. Але загалом існує рекомендація робити це щонайменше півгодини на протязі доби. З певними інтервалами це може бути щонайменше 5 днів на тиждень і виконувати фізичні навантаження середньої інтенсивності до появи певної втоми, до появи деяких симптомів. Завжди ліньки навантажувати свій організм і займатися спортом. Чи може підійти звичайна ходьба і відмова, там, наприклад, від автомобіля чи громадського транспорту і дохід саме до роботи, пішки? Може підійти звичайна ходьба. Якраз тут ми можемо дозувати ходьбу, ми можемо оцінити дистанцію і час на це потрачений, ми можемо її збільшувати з часом, це ми вже переходимо до тренувань швидше серцево-судинної системи. Крім ходьби, це може бути там праця фізична, наприклад, там десь на городі, на ділянці і так далі. Але знову ж таки, тут проблема в дозуванні і ризик перевтомитися, перенавантажитися. Зрозумів. Телефонний дзвінок ми маємо до студії. Ще один. І будемо дослухатися. Доброго вечора. Скажіть, з чим телефонуєте до нас? Добрий вечір. Дивіться, така проблема. Виявили серцеву хворобу. Можете, будь ласка, сказати, це негативний вплив для організму? Чи потрібно щось з цим робити, чи ні? Чи розчули ви? Не розчув перше. З чим ми маємо справу? Скажіть, будь ласка, повторіть, про що саме ви говорили? Про щось систему? Я не зрозумів слово. Напевно, не чують зараз. Гаразд. Ну, будемо, якщо маєте можливість, напишіть нам або перетелефонуйте. Гаразд. Якщо говорити про молодь, ми вже неодноразово з вами згадували, різноманітні хвороби молодшують, зокрема, через поганий спосіб життя. Як добре його вести? Там чуть-чуть алкоголю, багато фізичної активності ми з вами поговорили. А що найбільш негативно впливає на те, що люди мають серцево-судинні якісь хвороби, зокрема з артеріальним тиском? Ми так теми профілактики з різних боків ніби торкаємося, можливо, трошки систематизую. Коли ми говоримо про попередження, про профілактику серцево-судинних захворювань, ми перш за все ведемо мову про хвороби, пов'язані з таким процесом, як атеросклероз. Атеросклероз – це ураження судин, різних судин в організмі, яке проявляється в вигляді відкладання холестерину, утворення атеросклеротичних бляшок, і якраз саме з цим станом пов'язані основні і найбільш драматичні хвороби, такі як інфаркт, інсульт і ряд хронічних захворювань. Тому основні якби заходи, направлені на профілактику, вони пов'язані з корекцією от факторів ризику оцього власне процесу. І якщо це систематизувати, є декілька десятків на сьогоднішній день вивчено факторів ризику серцево-судинних, які в тій чи іншій мірі пов'язані з виникненням захворювань. Але основних таких глобальних є 7, причому 5 з них відносяться до коригованих
некоригованих, 5 до некоригованих. До некоригованих відноситься вік і те, чим нас нагородили в лапках наші батьки, тобто спадковість серцево-судинна. А до коригованих факторів відносяться ті моменти, які частково ми вже говорили про них на першому місці, артеріальний тиск підвищений, далі підвищений рівень холестерину крові, далі паління, далі глюкоза підвищена і далі надмірна вага тіла. Причому, що цікаво і дуже важливо, якраз от при сумації, при взаємодії цих факторів ризику, оцей серцево-судинний ризик починає зростати в геометричній прогресії. І найбільш вагомих, найбільш суттєвих серед перерахованих є у тих перших три. Підвищений тиск, підвищений рівень холестерину і інших ліпідів чи жирів в крові і статус паління. І якраз при поєднанні оцих трьох факторів ризику найбільший ризик виникнення тавтологія отримала серцево-судинних захворювань. Приблизно 75% сумація оцих трьох факторів ризику, 75% несе питомої ваги підвищення цього індивідуального серцево-судинного ризику. Тому от основні... Це фактично зі шкідливих факторів. Куріння, одразу так, називаємо. Вірно. Шкідлива їжа, яка може відкладати холестерин. Абсолютно вірно. І малорухливий спосіб життя. Малорухливий спосіб життя дещо нижче, а вище підвищений рівень артеріального тиску. І більшість з цих факторів дуже легко оцінити. Просто поміряти артеріальний тиск, просто сьогодні здати аналіз на цукор і на холестерин, просто сьогодні оцінити наявність надлишкової маси тіла. І більшість цих факторів дуже відносно легко коригувати. Тобто вони піддаються корекції. От якраз на це націлені основні профілактичні засоби. Телефонний дзвінок, мені підказували, був у нас, чи є ще. Це та ж сама додзвонювачка, яку ми не розчули. Повторіть, будь ласка, з чим телефонували до нас. Так, хотіла запитати. У внучки виявили на УЗІ корду в серці. Це є якийсь негативний вплив на організм чи ні? Зрозуміли ваше запитання. Єдина, якщо вона одна єдина ця хорда, додатковий утвір в серці, як правило, це абсолютно безпечна річ і ніяких наслідків для в плані здоров'я, в плані виникнення серцево-судинних захворювань не несе. Так само ми от перед ефіром згадували про таку проблему, як пролапс мітрального клапана. Теж досить часто діагностується сьогодні. На сьогодні це якби певною мірою побічна дія високих технологій в медицині. Раніше УЗІ серця було проблемно зробити, на сьогоднішній день не проблемно, і значно покращується якість такої діагностики, і навіть пов'язуючи з цим, от якраз такі проблеми часто виявляють. З покращенням якості діагностики такі проблеми виявляють. Додаткову хорду, пролапс мітрального клапана. Це теж патологія, яка в абсолютній більшості випадків не несе ніяких ризиків для стану здоров'я людини. Бувають окремі ситуації, коли цей пролапс виражений порушує роботу клапана, викликає недостатність клапана, може бути навіть показом до оперативного лікування, але це дуже рідко буває, а в абсолютній більшості випадків це стан, який без наслідків для здоров'я. А от хорда, де вона взагалі береться? Це анатомічний утвір, вроджена особливість будови серця, яка не має ризиків ніяких, як правило. Але ви кажете, як правило, тобто можуть бути нюанси. Є нюанси пов'язані, є такі захворювання, коли множинні так звані ці хорди виявляються на УЗІ. Так, є, тобто багато. Їх багато, утворюється так званий некомпактний міокард. Це дуже рідкісна, складна для діагностики патологія, вона дуже рідко буває. Порівняння з тими, з частотою тих хвороб, про які ми сьогодні говорили, наприклад, підвищений артеріальний тиск, це абсолютно неспівставні величини. І вже на сам кінець. Кажуть, що потрібно їсти там для здоров'я серця помідор, бо от помідор схожий на безпосередньо серце людини. Чи справді це так? Чи є ще якісь продукти, які ви можете порекомендувати для того, аби підтримувати серцево-судинну систему в нормі? Окрім коньячку і трошки вина. Ну, відносно помідорів, не знаю, різні сорти помідорів бувають, деякі схожі на інші органи. Але якщо серйозно, то ми зараз говоримо про так зване здорове харчування.
Я не знаю, скільки ми маємо часу, можливо, там хоч пару хвилин є. Справа в тому, що в нашому суспільстві, так як ми звикли харчуватися, в нашого народу, можна так сказати, історично складені свої звички в харчуванні. Да? От ми, в нас як приходить кінець життєвого шляху тої свинки, яку потім вживають в вигляді продуктів, то з неї з'їдають фактично все. Роблять з ковбаси різного роду, сальтісони і так далі. Це якраз продукти, де найбільше того самого холестерину. Якщо порівняти з іншими народами, наприклад, з тими італійцями з популярною середземноморською дієтою, там абсолютно інші звички в харчуванні. Ми, напевно, не будемо так харчуватися, як італійці, враховуючи ментальні, історичні, національні особливості. Але все ж таки, що таке здорове харчування з точки зору серцевих захворювань? Це обмеження холестерину, обмеження тваринних жирів, обмеження трансжирів. Це переважне вживання рослинних жирів. Це овочі, фрукти в необмеженій кількості, як в сирому вигляді, так і в приготовленому вигляді. Це заміна червоного м'яса м'ясом птиці і особливо рибою. Причому жирні сорта риби, на жаль, наша прісноводна риба до жирних не відноситься. Це вживання зі знаком плюс бобових, горіхів, цільної крупи тощо. Це так от в загальних рисах. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Дякую за ваші рекомендації і відповіді на всі запитання. Їх було чимало від наших глядачів. Бажаю вам успіху у вашій роботі. Про прийом ми вже почули щосереди, так? Якщо я не помиляюся, у Волинській обласній поліклініці можна прийти, якщо ви маєте скерування від вашого сімейного лікаря. І ось прийти безпосередньо до Сергія Саламатіна. Дякую вам ще раз. Дякую вам. Дякую і глядачам, що залишалися з нами протягом цього часу. Нагадую, що проєкт «Телемедицина» виходить традиційно щопонеділка о цій порі на 12-му каналі. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!